цей же час чорнобильці більше як з 10 областей України сьогодні пікетували Кабмін. Так вони вкотре намагалися нагадати владі про свої права та її гарантії. Наголошували мітингарі на погіршенні соціальних умов, зменшенні кількості путівок на оздоровлення, недостатнє забезпечення безоплатними ліками, що вже говорити про надання житла. Загалом вулицю Грушевського перекрили майже 300 людей, які вимагали виплат і захисту. Серед них були і вінничани. Що турбує ліквідаторів, напередодні акції розпитувала наша Ірина Дідух. На мітинг до Києва поїхав і чорнобилець Микола Бойчук. Говорить, розуміє складну ситуацію в країні як ніхто. 28 років тому ліквідатори були такими ж героями, як і сьогоднішні вояки. Вони стали живим щитом перед невидимим ворогом. Тоді загинули тисячі, ще більше розплачуються здоров'ям і досі. А от підтримки в лікуванні та забезпеченні медикаментами від держави бракує. Дуже велика проблема існує. Людей, які хочуть отримати безкоштовні ліки, тобто безкоштовним рецептом, значно більше, чим виділяється асигнування. Тобто доводиться за свій кошт переходити за межі цієї суми. На безоплатне одержання ліків для вінницьких чорнобильців цьогоріч з обласного бюджету виділили більше 750 тисяч гривень. Аби задовольнити потребу повністю, підрахували ліквідатори, потрібна ще половина цієї суми. Невдоволені вони і меншою кількістю путівок на оздоровлення. Хочеться, звичайно, побажати владі, щоб спромогтися знайти ці путівки для оздоровлення. Хоча б принаймні важкохворих людей. Але потреби сьогодні зростають, тому що люди хворіють. Якщо взяти синдром афганської війни, то афганці прийшли і поступово, як то кажуть, можуть вийти в принципі на якийсь певний рівень. То в чорнобильській громаді зовсім зворотня сторона. Чим далі від страшної біди атомного вибуху на 86-му році, чорнобильська громада додає до своїх хвороб ще більше і більше болячок. 30 санаторіїв цьогоріч пройшли тендер і прийматимуть ліквідаторів та постраждалих від наслідків аварії на ЧАЕС. А поки триває процедура укладання договорів, пояснюють в міському соцзахисті. Минулого року таких здравниць було близько 300. Більшість з них залишилась в Криму. Зберігається черга. Тобто, якщо людина не отримала путівку в цьому році, її обліковий номер переноситься на наступний рік. Тобто, більше шансів людини отримати в наступному році путівку. А також можливість окремо по категоріям отримати путівки. Вінниця – єдине місто в Україні, де діє муніципальна програма підтримки вдів ліквідаторів аварії на ЧАЕС і потерпілих першої категорії. Їм роблять безкоштовні ремонти в квартирах. Ремонт проводиться один раз на рік. Не частіше, ніж раз в 10 років. Умовою для проведення ремонту є приватна власність квартири. На сьогоднішній день сума проведення ремонту – 50 тисяч гривень. В тому році ремонт був проведений на 138 тисяч. Сьогодні проводяться ремонти чотирьом вдовам розпочати. В департаменті соціальної політики зазначають, скорочення фінансування державних програм для чорнобильців не відбулось. А от чи буде їх збільшення, з огляду на ситуацію в країні, ніхто прогнозувати не береться. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».